там стояли ті кагібісти, там стояли, там якісь придивляли, там це спрятали були, але ми це не бояли. Саме під таким пильним наглядом ще 30 років греко-католики могли молитися у своїй церкві. Священників радянська влада переслідувала, владик піддавали репресіям, діставалося і населенню. Але були й ті, хто не боявся бути вірним церкві навіть у підпіллі. Боялися, знаєте, боялися люди. Мало хотіли, але потім все більше і більше і більше і більше за цим Юрком. І так ми вже так спустилися до цих гольні. Там вже потім, да. Там вже якось не так боялися вже люди, знаєте, все-таки церква там наша рядом, то хоч і били нас там, і вилом, і кололи, і били, і священника побили, були. Все було. Люди пригадують, як збиралися молитися вдома, і як потай священик одружував молодят, у таких умовах нерідко і хрестили дітей. Збиралися люди з приводу якогось там родинного свята, а на самом ділі приходив священик греко-католицький, який служив службу підпіллі. Люди согласовували ці зустрічі. Звичайно, що була ймовірність, що на тих, хто не піддався залякуванням, могли донести. І такі випадки теж були. Приїжджав священник і були знайомі, які потім його здали. Він тоді йшов на одну зупинку далі автобусом, не зупинявся, не виходив з автобуса в Невицькому, їхав в Невицьке під замок і потім попри річку, дамбою, пішочком вертався. Тодішня влада вбачала загрозу навіть у дітях. Як пригадують вірники, тоді Пасху святили вночі, щоб радянські поліцаї не бачили молоді. Кожну Пасху у нас в школі завжди були спартакіади. І це була 100% явка, мала бути 100%. І якщо ми не були, нас наказували на це. Але ми їм лиш фітькали, ми все рівно йшли в церкву. Православна церква була Руського патріархату. І це все було під комуністами і під ФСБшниками. Як розповідає владика Ніл, у ті часи радянська влада Ватикан вважала ворогом. А поза як греко-католицька церква залишалася вірною, то єдиним методом впливу було її знищення. Радянська система, вона була спрямування такого атеїстичного, і Ватикан, до якого належали греко-католики, тому що греко-католики тут на Закарпатті, вони, Мукачівська єпархія завжди була вірна Святішому Престолу ще від часів Кирила і Методія. Радянська влада просто не могла це толерувати. Рівно 30 років минуло, коли вперше тут, на Кальварії, священники могли уже відкрито молитися. Молитися і не боятися наслідків. Є мало різниця, ніхто тут не стоїть, щоб штраф з нас збирав. І тоді було треба платити штраф за те, що люди молилися. Вірники, чи хтось інший то говорив, заплатили штраф, а потім і що збирали, і міліціонер пише, каже, що збираєте, вже сте заплатили штраф. Каже, то на наступний раз. На святкове богослужіння нині прийшли десятки вірян. Дехто навіть пам'ятає ту найпершу службу, коли церква вийшла з підпілля. Люди тоді не ховали сліз, плакали і самі священики. Пам'ятаю цю службу, я був на ній. Перше, що мене вразило, це сльози цього священника в Федаки. От це була плащаниця. Я молодий тоді хлопець був. Мене дуже це вразило. Я не розумів ці сльози. Я думав, чи то сльози радості, чи то отак таке переживання. Для мене це було дуже так дивно. Утіха, що їх, що церква воскресає знову. Скільки загинуло людей за свої переконання, достеменно невідомо. Але вони віддали свої життя, щоб сьогодні так багато людей могли не ховатися, а вільно, без страху, покарання, самостійно обирати церкву, у якій молитися. Треба пам'ятати свої корні, треба пам'ятати віру своїх батьків і наслідувати її. Велике має значення, все-таки без того неможливе життя. А віра – це найважливіше в нашому житті. І зрозуміти це, що все-таки Ісус Христос був розп'ятий за наші гріхи, це треба осознати, зрозуміти, ну, це прийняти.